Напередодні новорічних свят хочу звернутися до кожного з вас. Рік, що минає, був складний, але він показав, наскільки сильна ми нація, наскільки сильні ми, коли єдині. На фронті чи в тилу боремося за незалежність. Вірю, що ми закінчимо цю війну нашою перемогою. Дякую нашим ЗСУ за мужність, за самовідданість. Завдяки вам ми можемо жити в відносному спокої, працювати та підтримувати вас та країну. Бажаю, щоб всі негаразди та проблеми залишилися в минулому, а ми з надією на краще зустріли новий рік. Поважайте один одного, підтримуйте ЗСУ, не втрачайте віру в себе, не відмовляйтеся від своїх мрій. З Новим роком та Різдвом Христовим!